друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Роман Світан, полковник запасу ЗСУ, який пройшов через російський полон у 2014 році, був льотчиком-інструктором винищувальної авіації. Щодо ударів по Києву говорить наступне. Комплекси «Патріот» росіяни можуть вирахувати тільки за допомогою наших київських ментів, які крізь поставили камери, увімкнули їх у мережі. В них будь-який гакер може зайти в будь-яку ментівську камеру. Завдання міліції – збирати штрафи, і проблема в цім, я на цім далі зупинюся. І в будь-яку ютубівську камеру гакери можуть зайти. Цих камер теж дуже багато. Завдяки цим камерам росіяни можуть спробувати визначити локацію на даний момент пускових установок та батарей. Комплекс «Патріот» – це ціла мережа батарей, пускових установок, локаторів, командних машин. Вона розосереджена, вона постійно переміщається по площі. Дислокація вибирається за законом випадкових чисел, тож прорахувати її неможливо. Тільки камери можуть допомогти ворогові приблизно визначити розташування деяких частин «Патріот». Тому великий привіт усім цим хлопцям, які мають цим займатися. Контррозвідці СБУ – це є конкретно проблемою Служби безпеки, а саме її контррозвідки. Давно вже настав час реформувати СБУ, частину її розігнати, непотрібну частину, а контррозвідку перепідпорядковувати ГУР Міністерства оборони. Адже в нас поле бою – це не лише лінія фронту, а в нас поле бою – це вся Україна. Росіяни можуть дістати ракетами до будь-якої точки України, отже воєнний стан поширюється на всю Україну. Саме тому безпекою країни мають займатися військові, а не СБУ, яка є службою мирного часу. Тож розігнати і перепідпорядкувати особливо контриків. А щодо нашого МВС, це виходить ще один ворог у середині нас. Це монстр, що його давно слід було реорганізувати. І зібрали в МВС усе – даїшників, МНСників, прикордонників, поліцію, Нацгвардію. Всіх зібрали і зробили монстра. Цей монстр себе зсередини і виїдає. Повторюся, ми всією країною беремо участь у бойових діях, а ці ментівські штучки під час війни не потрібні, небезпечні і шкідливі. Усі ці камери, вони переважно ментівські від МВС. Їх притягли ще за Авакова. Їх презентували і повісили як один із засобів визначення швидкості та деяких моментів, пов'язаних із дорогами. Це фінансова операція. Швидше за все, власники цих камер отримують певний відсоток від штрафів. Саме так це працює. Власники цих камер заїжджають на країну, охоплюють її, підходять в основному до МВС, прокачують цю схему через АРМА, підключають без суду та слідства. Після фіксації без суду та слідства переводять не в режим повного арешту рахунків, автівок тощо. Цей підхід зараз б'є по війні. Усі ці камери треба вимкнути, але цього не можна зробити, бо МВС із цими хлопцями, власниками камер, перебуває в якихось фінансових стосунках. Вони не можуть їх вимкнути просто так. Цю справу треба проводити через РНБО і рішення, і або конфіскувати, або просто закрити цю тему. Це стосується й усіх інших камер. Чесне слово, я про це вже говорю мінімум півроку. За допомогою камери росіяни визначають, по-перше, наше пересування і, по-друге, дислокацію. Ось у чим проблема, і її потрібно переводити у військову площину. В росіян є ціла аналітична служба, гакери. Вони також мають доступ до всіх камер, вони бачать онлайн все наше пересування. Наразі йдуть і наші колони на розгортання, росіяни це все бачать, підключаючись до ментівських камер на дорогах. Відключити? Від чого відключити? Якщо камеру підключено до електромережі, вона передає сигнал, і щитувати його можна знімачем. Гакери дістають до всього, навіть до камер, встановлених для безпеки в туалетах того ж МВС. Тобто вони, співробітники МВС, себе ще побачать, коли це все вивалиться. Проблема тут глобальна і системна, не займається нею наша РНБО. 40 мільйонів українців розуміють, чим ці камери небезпечні. Росіяни ще й показали нам, мовляв, ось, хлопці, дивіться, що ми бачимо. Зрозуміло, що вони бачать і за чим вони орієнтуються. Отже, питання до кого? До МВС, СБУ і міської влади, яка дозволяє все це робити. А все вище питання до ставки. Що це за ставка така? Чим вона займається? Хіба апріорі не зрозуміло, що цього не можна було допускати в жодному разі? Ці речі зрозумілі навіть дітям. Якщо контррозвідку з її повноваженнями передати то ГУР Міністерства оборони, то ці камери миттєво поїдуть туди, звідки вони приїхали. Треба міняти підхід. Воює вся країна. Вся країна – це лінія фронту, а політики разом із цими мусорськими мішечниками досі намагаються зберегти якісь грошові потоки, знімати їх зі штрафів. Ще чогось. Дознімалися. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!